Львівське сміття знайшли за 30 кілометрів від Києва. Вантаж привезли 4 фури, 2 з них люди зупинили. Що розповіли водії і що робити із відходами, дізнавалися наші кореспонденти. 2 фури і поруч купи сміття. Таку картину напередодні побачили місцеві жителі поблизу села Бузова. Одразу ж заблокували вантажівкам виїзд, мовляв, не поїдуть, допоки не з'ясують, чи є сміття і коли його приберуть. Люди заблокували автомобілі. 2 автомобілі уїхали, а 2 автомобілі, один ще гружений стоїть, один вже вигрузився. Водії фур зізналися, вони зі Львова. Запевняють, куди їхали, не знали. У нас відправили зі Львова, сказали, вам подзвонять. Нам подзвонили по дорозі, сказали, де зустрінуть, все. Хто зустрічав, на місці з'ясовує поліція. Свідки стверджують, поруч з фурами помітили Ауді з литовськими номерами. Була тут машина, був така людина в чорному одягнута. Ми його спіймали звідти. Непогано заробляють гроші, в тому числі ухиляючись, мабуть, від сплати цих податків. Місцеві кажуть, викидають чуже сміття тут не вперше. Тиждень тому в сусідній Завалівці львівські фури теж намагалися вивантажити відходи. Їх вчасно зупинили. Ці ж вантажівки наразі чекає штрафмайданчик. А от доля самого сміття – питання відкрите. Відкуп страшенно смердить, а до найближчого села звідси лише півкілометра. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».